12 годин без світла. 25 вересня весь центр Одеси залишиться без електроенергії. Причина – планові ремонтні роботи, які необхідні для підготовки до опалювального сезону. Як повідомили в мерії, світло не буде з 6 години ранку до 6 години вечора. Проте в муніципалітеті запевнили, що ключові соціально важливі об'єкти – Одеська інфекційна лікарня, Одеський залізничний вокзал та холодильні установки Одеського порту – будуть забезпечені резервним живленням та продовжать свою роботу в період знеструмлення.